агропідприємство «Промінь» – лідер аграрної галузі Красноградщини і усієї Слобожанщини. З року у рік хлібороби господарства збирають на своїх ланах щедрі врожаї. Цього літа врожайність ранніх зернових у «Промені» була взагалі рекордною, найбільшою у Харківській області – 74,2 центнера з гектара. Генеральний директор підприємства Євген Третьяков гідно продовжує традиції свого легендарного діда-аграрія, героя України Івана Гулого. Одна з яких – ніколи не забувати дякувати за працю людям, що примножують добробут Променя. І День працівника сільського господарства у Кобзівці відзначають як одне з найголовніших свят року. Іванінський, вітаю вас! Кобзівські господині готуватися до свята розпочали ще за кілька днів, розповідає кухар Тетяна Клиновська. Пекли, смажили, варили, щоб щедро пригостити односельчан святкового дня. Бутерброди із колбасою, із буженіною, і салтісон, усе. Все це вирощено на ланах нашого колгоспу. У нас і крупи наші, у нас своя крупорушка, крупи всі виробляються в нашому господарстві. Цей день я хочу побажати всім добра. Здоров'я, миру, благополуччя, багатства, щоб було у кожній хаті мир і злагода. Відкрив свято та привітав односельців з Днем працівника сільського господарства генеральний директор агропідприємства «Промінь» Євген Третьяков. Цей праздник по-настоящему нам всім заслужен. Самий главний праздник, який тільки може бути. Могу сказати чесно і откровенно, що приємно його праздновати, коли всі полевые роботи завершені. Приятно, что с долгами мы рассчитались, приятно, что мы в очередной раз добавляем напои, приятно, что мы все здоровы и собрались в этом зале. Что хочется пожелать? Наверное, самое главное, чтобы все-таки вот как нас учили и продолжают учить, и слава Богу, что мы обучаем и можем это понять, что надо держаться все вместе. Только таким образом можно достигать тех результатов, которые мы сами достигаем. Вашими руками сделано. Спасибо большое. Грамоти, слова подяки, квіти, подарунки і мистецтво на сцені для душі. Організатори свята постаралися зробити його незабутнім. У День працівника сільського господарства без подарунка та премії не залишився жоден працівник «Променя». Тисячу раз повторяю і буду повторяти, що, щоб щось взяти, потрібно щось дати. І не жаліти на це. І дати не тільки в поле, а дати в народ, дати народу можливості жити і виживати сьогодні в цих тяжких умовах. Ми займаємо таку позицію, що ті, хто працює у нас, вони привілегіровані жителі нашого регіону, тому що так нас учили, так ми хотіли. Як казалось, що Кобзівка – це маленька держава, і за нею треба відповідати і нести відповідальність. І причому робиться це повинно всіми – жителями, працівниками, пенсіонерами і дітьми. Тобто прививати це все потрібно з самого дитинства. Привітати аграріїв із святом приїхали керівництво Красноградського району. Виконуючий обов'язки голови Красноградської райдержадміністрації Олександр Клочков відзначив, підприємство «Промінь» – гордість Красноградщини. Я дуже вдячний за ті результати, високі результати і в області, і в Україні, які показує ваше господарство. Ми цим гордимося і надіємося, що в наступному році ми їх тільки покращимо. Дякую. Після виступів місцевих співочих колективів глядачів розважали майстри професійної сцени. Шоу-балет, циркові номери, запальні пісні – все для того, щоб мешканці Кобзівки та гості, що приїхали з інших сіл, могли відпочити від душі. В Промені цінують своїх працівників і переконані – вони того варті.